Ходимо до інших тем. Сенат Польщі спростив процедуру для працевлаштування українських лікарів. І це серйозний виклик для нашої системи охорони здоров'я, адже відтік професійних кадрів і так великий. З квітня звільнилося вже понад 5 тисяч лікарів вторинної ланки. Це не дивно, адже на сьогодні лікарі отримують в районі 9 тисяч гривень, а молодший медперсонал і того менше. Яке воно життя українського лікаря за кордоном? Далі у нашому сюжеті. Українські лікарі потрібні усюди, тільки не в Україні. Польський уряд в рамках програми боротьби з COVID-19 прийняв постанову спростити працевлаштування для українських та білоруських лікарів. З огляду на ті події, які відбуваються зараз в Україні, то до кращого нічого не йде. З лікарями ніхто не рахується, не тільки з лікарями, взагалі з медперсоналом, медсестрами, санітарками, які дуже важко працюють. Наталія Мельник приїхала разом з чоловіком та донькою до Польщі ще в 2017-му. До того подружжя працювало в Пустомицькій райлікарні на Львівщині. Вона лікарем-бактеріологом, чоловік – хірургом-ендоскопістом. Зважилися на переїзд не від легкого життя. Вчора отримала 6 тисяч гривень на півтора ставки. І я питалася зараз лікарів наших лаборантів, теж отримується. То на сьогоднішній день в мене зарплата 22 тисячі гривень. Безсередньо попрацювати. Чоловіком була теж 6 тисяч гривень на півтора ставки, а на сьогодні він отримує біля 100-150 тисяч гривень. Такі зарплати в районі лікарні в містечку Хшанув. Але якщо хтось думає, що будь-який лікар може одразу адаптуватися за кордоном і працювати за фахом, то не все так просто. Ми приїхали і почали працювати на заводі, то лікарня і завод по тій самій дорозі. І ми ходили і так мріяли, невже нам вдасться в цій лікарні знову працювати. Це просто здавалася нездійснена мрія, але вона здійснилась, нас прийняли в один день, навіть в один день. Прийняли працювати в лікарні. Мене електрокардіологом, а його хірургом, ендоскопістом. В Польщі, за різними даними, не вистачає близько 70 тисяч медиків. Тому й не дивно, що їхня влада шукає способи переманити фахівців із близького зарубіжжя. Основною вимогою є трьохрічний досвід. Працевлаштовуватись мають лікарі на термін до 5 років. Також має бути диплом, який затверджений консулом в Польщі, і також має проходити навчання. Ну, зараз його трішечки спростили, це там навчання буквально протягом, кваліфіковане навчання мається на увазі протягом року. Тому тут такі ще вимоги, що, я ж кажу, сам навіть оцей механізм цього кваліфікованого навчання є не до кінця зрозумілий. Втім, рекрутери поки не поспішають напряму співпрацювати з лікарнями. Принаймні, перевірені контори, з представниками яких ми спілкуємося.